чармалятка, любі хлопчики та дівчатка. Приємно, що ви знову завітали до нашої вечірньої казочки. Привіт, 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 хлопчики та дівчатка. Я сьогодні дещо приготував для наших маленьких телеглядачів. Поділися, що ти для нас приготував? Це буде цікавенька та чудернацька така казочка. А як вона називається? А називається вона «П'ять братів». Ну тоді розповідай, хочеться вже дізнатися, про що в цій історії йтиметься мова. Вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Жила собі одна жінка на березі моря, і було в неї 5 синів, 5 братів. Перший брат, знає, що вмів? Він міг випити море, а потім випустити його назовні знову. Ого, це який треба животик мати! Другий брат, уявляєш, він не горів в вогні. Третій брат, в нього тіло було таке міцне-міцне, міцніше заліза та камня. А четвертий брат міг витягнути ноги, ну от прямо на все місто, на всю вулицю, якої хотів довжини, такої міг зробити свої ноги. Хотіла б такі собі ноги. То ні, це я б куди доставала, аж до неба. Могла б витягнути і стати моделею такою. На 10 сантиметрів або на 15 вищої була б. Уявляєш? Та я можу каблуки одягнути. Ну, а то не треба нічого купляти. Взяла і витягнула собі ноги. Так, що там далі? А п'ятий брат, уявляєш, міг розмовляти з тваринами та із птахами. Оце так чудесно. Такі чудернацькі брати були. І от трапилася така історія. Значить, найменший брат, той, що розмовляв із тваринами та птахами, пішов пасти кізочок до лісу. Пас він пас, коли приїжджає туди один пан і захотів підстрелити собі кізочку. Приїхав на полювання. О, найменший брат побачив, що він це хоче зробити, і попередив кізочку, сказав: «Тікай, тікай, тому що тебе вб'ють». І вона втекла до лісу. А потім з лісу вийшов олень. Пан і його хотів підстрелити. Та брат його теж попередив, сказав йому на оленячій мові, що ховайся, тому що тут небезпечно. І олень заховався. Ох, тоді розгнівався дуже пан. Що це він мені так зіпсував полювання? І захотів його забрати у в'язницю і помститися. Схопили його, привезли до в'язниці і кажуть: «Все, все, завтра ми тобі відрубаємо голову». Ой, засумував брат, та нічого, прийшов до нього інший брат. А тіло в того брата було міцніше за камінь та залізо. Вони помінялися місцями і наступного дня привели його, щоб відрубати голову. Вдарили сокирою, а сокира що? Зламалася, уявляєш? Тому що тіло в нього було таке міцне, міцніше заліза та камня. Ох, тоді розгнівався пан, каже: «Нічого, нічого, завтра ми тебе спалимо». Та нічого страшного, знову брати помінялися. Прийшов той брат, який не горить вогні, і підмінив брата. Повели вони його палити, а він собі посміхається і не горить. О, от таке. То ще більше пан розгнівався. Що ж робити, га? Каже: «Ну тоді ми тебе з гори скинемо. Якщо ти не гориш, якщо зарубати не можемо, то ми тебе з гори скинемо». І знову брати помінялися. Той брат, в якого ноги виростають, прийшов, підмінив його, вони його з гори кинули, а в нього ноги як виростуть, він хоп і став собі, і стоїть, і не розбився. Знову лютує той пан, що ж робити? Все. Завтра ми тебе втопимо. А ти знаєш, там ще був один брат, який міг море випити. Вони помінялися знову. Тільки вони його в море вкинули, а він все море хоп і випив. І всі кораблі, всі лодки попадали на землю, на дно, там, де вже не було води. І пан став ходити по суші. А потім брат вийшов на берег, випустив воду, і пан потонув. Отака казочка. Хотів він провчити брата одного, другого, третього, та нічого в пана не вийшло. Тому що брати були із надможливостями. Але ж це, напевно, брати були близнюками, що вони могли помінятися один з одним, щоб пан не запідозрив, що вони ж помінялися. Даринко, яка ти розумна, ти розгадала всю мою казочку. Звичайно, брати вони були близнюками, були схожі один на одного, як крапля води. Тому пан нічого й не помітив.
Ех, яка розумна в мене дівчинка сидить. Дякуємо тобі, Дрімотику, за таку цікаву дійсну історію, а я пропоную не менш цікавий мультик зараз переглянути. Ну що, малята, тоді дивимось з задоволенням цей мультик. Воно мене й врятувало. Насіння врятувало? Та всі ж знають, що бамбук дуже швидко росте. От лев і не зміг його перестрибнути. А як же ти вибрався? Дуже просто. Перестрибнув і все. Ой, ти так високо стрибаєш, кит Горятко. Звичайно. Вище від усіх. Вперед, за хмаринкою. Гей, лінивцю, ти не бачив? Тут хмаринка не пропливала? Озеро не пролітало? Ну ж, прокинься! Ой. Не заважайте, покладіть мене на місце спати. Гаразд! Раз, два, три! От ще звалився на нашу голову. Ха! От мені якось завалився на голову. Крокодил з отакенною пащею. Добре, що поруч були сковорідки, вони мене й врятували. Сковорідки на воді? Та всі ж знають, що так зветься листя водяної лілії. От по ньому я й дострибав до берега. Ти так далеко стрибаєш? Звичайно, далі від усіх. Вперед, за хмаринкою! За мною! Давай! Хо! Не відставай! Гаразд! Що за пустощі? Ми озеро шукаємо, тобто хмаринку. Не там шукаєте, воно ж на вершині найвищого дерева, високої гори. Ясно. Спасибі вам. Ох. Я думав усе. Пропали.
Ух, я теж так думав, коли за мною погнались ці вовки. Зотакенними зубами. Ой. Добре, що мені попались скажені огірки. Сказились огірки? Та всі ж знають, що так звуть ці огірки, які гучно лускають, коли до них доторкнешся. І таку я їм влаштував стрілянину, що вовки злякались і втекли. То ти так довго стрибаєш? Звичайно, довше від усіх. Вищий ніс, качконіс, он уже перед нами найвища гора. Ой, і хмаринка на ній. Ой, ти дострибнеш до неї? Звичайно. Ой, ну, ну. Ну що ж, мої любі, мультик ми з вами переглянули. Дрімотик нам сьогодні розповів дуже цікаву таку історію. Час уже відпочиватки, тому що годиночок вказує на пізню пору. Тому вечірня казочка на сьогодні вам бажає найсолодших, найказковіших та найпихнастіших снів. Бувайте, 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 хлопчики та дівчатка. Чекайте нас завтра о цій же порі. Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!